У селищі Васильівка будинок місцевої жительки Валентини тиждень стояв затоплений водою. Ось все перекинуте, все. Там таке саме, як воно, бачиш, попадає вода, стіни. Ось це таке в усіх кімнатах. Там таке саме, все. А коли почала відходити вода? Відходить? Ну, в нас, оце ми, перший день сьогодні ми змогли зайти. У нас тиждень стояла хата в воді, тиждень, 6 днів. Оце тільки сьогодні почала відходити. Скільки в хаті було метрів води? Ну, ось, бачиш, скільки. 1,5 метра точно. Воно ж видно, метка, бачиш, мок. 1,5 метра було. Вище віку. Вода з річки Інгулець почала виходити з берегів 7 червня ввечері, говорить Валентина. До ранку наступного дня двір жінки вже був у воді. Морозильна камера плаває. В кухні я не можу взагалі зайти в літню, бо там упав гардероб і підпер двері. Дуже швидко. Ми це обнаружили, з провулочка заходило десь пів-дванадцятої ночі, а в 4 утра ми виходили з дому, вже було по пояс у мене води. Це дуже раптово почала поступати вода. Ми нічого не змогли зробити, абсолютно. Хто нам сказали, що вода поступає, вже сюди зайти не можна. І це тиждень кисло все. Постраждав і будинок Івана. На стінах досі видно, який був рівень води, говорить чоловік. Холодильник плавав. Ви що бачите, телевізор, скільки води було, ось вода. Ось що постінки були. Та вона мгновенно прибула вода. Я б свій собак повиводить таке. А тут дивіться, що. Ось все, що робить. Що, відстраювати, думаю. Як воно буде далі, не знаю. Ну, в мене поки є де жити. Ось що, дивіться, що тут робиться, бачите? Ось що, видно, бачите, скільки вода було? А коли до вашого будинку почала поступати вода? Ой, я вже не помню. Та тут вона різко у всіх. У мене ще вода в городі стоїть. Це не картошки, не цибулі, не чесника, це ж нічого не буде. Іван розповідає, не встиг вивезти речі, тому що не очікував, що вода дійде до його будинку. Газова плита теж плавала. 2 шовняші скажу. Щоб виніс, хай сохне. Ми ж не думали, що така вода була. Ми ж все ж попіднімали на столи. А столи, які в нас, це USB. Воно отако порозлазилось і все. Ми ж все і холодильники піднімали. І... Ну, а що піднімати, ну, телевізор на стінки висить. Йому все. А це з гардеробів було сложено, все постірено. Тепер будемо по-новому це все перестірувати. Це ще не всі речі. А ну 7 чоловік живо, можете, скільки тут. І все ж дітки поставалося. Діти взяли з собою, що необхідно. Затоплений водою досі город місцевого жителя Анатолія. Отут посередині, ну ще 1,5 метра десь буде. Отут посередині. Води. Води, так. Да. Тому що тут лощина. Тут лощина, а туди далі там воно мельче, і сюди вже йде воно на мель. Ще я бачу, в будинках в дворах стоїть вода. Так, да, да, ще вода є. Да, це мій город, ось, посередку того мій город, там тоді траса йде і річка йде. І там все, не картошка йде. Все на а скільки, от, як, ну, за вашими спостереженнями, на городі зараз який рівень води? Який рівень води? Ну, не знаю. Якщо на той стать, то десь буде по груди 1,20 метра десь. Ну, до 1,5 метра буде це по-любому. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина.